Літо, огірочки та торчен чилі – це хрустка пікантність. Яскрава, ароматна аджика з гостреньким кетчупом торчен чилі – це моє пекуче сонце. Стиглі баклажани та улюблений чилі – це пікантний смак від торчен. Зберігай не просто овочі, а літній настрій. Ще більше рецептів на torchen.ua. Nestle. Якість продуктів – якість життя.